Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 75 тисяч 440 осіб ліквідовано, танків 2758. бойових броньованих машин 5601. тисяч артилерійських систем 1 тисяча РСЗВ 391. Засоби ППО 202, літаків 277, гелікоптерів 260 автомобільної техніки та автоцистерн 4184. Кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1462. Крилаті ракети 399, спеціальна техніка 155. Найбільших втрат зборах зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!